рукописи, ручка, кепи, годинник та фляга. Колекція Одеського літературного музею поповнилась новими експонатами. Такий подарунок зробила дружина одеського сатирика Наталія Жванецька. Це три рукописи різних періодів часу. Нужно сказать, що Михайло Михайлович ніколи не печатав свої произведения ні на машинці, ні тим більше на комп'ютері. Він писав тільки рукою, від руки. У нього рукописи, а рукописи, як відомо, не горять. Подаровані написані твори опубліковані. Серед них – письмо женщині, судьба сатіри і Борис Годунов. З віком почерк у письменника став крупнішим і розмашистим. В цих рукописях видна якби, вот эта писательська кухня, його робота над произведениями, его мысли, он что-то зачеркивает, он что-то отмечает, акцентирует на чем-то. Подаровані експонати увійдуть в основу експозиції зали сучасної літератури. Он любил носить кепки. Михаил Михайлович, летом он носил белую летнюю, если помните. А это более такие, на более теплое время года, фетровая, новая совсем почти, и более старенькая. Зараз Одеський літмузей може похизуватись півсотнею експонатів особистих речей письменника. Єдиний, хто може з ним конкурувати – це раніше анонсований місцевою владою музей-квартира Жванецького на Старопортофранківській, 133. Обіцяли, що працюватимуть чи не щодня, а на ділі так і є. Квартиру, у якій у молодості проживав письменник-сатирик Михайло Жванецький, поступово перетворюють у музей. Майже місяць робочі займались капітальним ремонтом квартири, яка їм дісталась в дуже аварійному стані. Тут укріплені стіни та стеля, і вже залита бетонна підлога. Все було згнівше і до такої степені, що ходити не можна було. Не можна було зробити великий об'єм роботи, тобто по частям треба було укріпляти, усилювати, заливати. Тобто стягувати ці стіни, щоб нічого не завалилося. Будівельникам довелось демонтувати цілу стіну, яка повністю згнила і вже загрожувала обваленням. Ось вона тут стояла. Тут був санузел, теж прийшлося вбрати, тому що демонтували поли повністю і заливали новий бетон. Нові поли діяли. Прийшлося демонтувати це все, і воно потім буде відновлюватися в такому виді, як і було. Зараз будівельники завершують роботи над укріпленням фундаменту всього будинку. А вже опісля найцікавіше – відтворення квартири у тому вигляді, яка вона була за часів Жванецького. Зараз тут лише одні голі стіни. Втім, незабаром квартира перетвориться у справжній музей. А на цокольному поверсі планують розмістити сувенірну лавку. У дворику схвалюють таку ініціативу, мовляв, напливу туристів тільки раді. Нам це все подобається. Я б ходила б туди, узнати його получше. Всі роботи повністю мають завершити до початку туристичного сезону, який стартує з 1 травня. Вікторія Синько, Арсен Подосян, Медіа Ай.